Символом російського деспотизму є Петропавлівська фортеця у Петербурзі, яка попри свою назву є звичайною тюрмою. За її холодними мурами у грудні 1724 року прийняв мученицьку смерть наказний гетьман України Павло Полуботок. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні я розповім про наказного гетьмана Павла Полуботка. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк. Бо якщо це відео набере 50 лайків, я зроблю відео про гетьмана Петра Суховія. Ну і звісно, напишіть коментар. Павло Полуботок походив із чернігівського козацько-старшинського роду Полуботків. Батьком майбутнього гетьмана був Леонтій Артемійович Полуботок, генеральний обозний гетьмана Івана Самойловича. А з 1685 року Переяславський полковник. Леонтій Полуботок був дуже багатою людиною і мав чималі маєтності на Чернігівщині. Павло Полуботок народився близько 1660 року на території сучасної Черкаської області, на хуторі Шрамківка. Освіту здобув у Києво-Могилянській академії, потім служив у Чернігівському полку та одружився на племінниці гетьмана Івана Самойловича. Після повалення Самойловича Леонтій Полуботок вважався одним із претендентів на гетьманську булаву і був небезпечним конкурентом для гетьмана Івана Мазепи. У 1692 році між Полуботком старшим та Мазепою спалахнув конфлікт, і Мазепа заарештував Леонтія та його сина Павла і звинуватив їх у державній зраді. Полуботки потрапили в опалу. В них була конфіскована значна частина їхніх володінь. Леонтій Полуботок помер під слідством у 1695 році, а Павло був звільнений з ув'язнення і залишився на козацькій службі. Пізніше, у 1705 році, Мазепа призначив Павла Полуботка чернігівським полковником. Проте Полуботок не забув Мазепі переслідувань та ув'язнень. Полуботок прагнув помститися своєму кривднику. Можливість помститися Мазепі випала у 1708 році. Полуботок не підтримав повстання Мазепи проти Москви. Коли Петро І скликав у Глухові раду для обрання нового гетьмана, Полуботок негайно рушив туди. Полуботок хотів стати новим гетьманом і навіть мав серйозну підтримку серед козацької старшини. Але річ була в тім, що ніякої ради в Глухові по суті то й не було. Цар самостійно призначив новим гетьманом Івана Скоропадського, який був більш слухнянішим до Москви, ніж Полуботок, а рада мала лише формально підтримати рішення царя. Петро І сказав про Полуботка. Він дуже хитрий, може стати другим Мазепою. Проте Петро І в обстановці війни зі шведами вирішив не сваритися із впливовим чернігівським полковником, тому вирішив його задобрити щедрими подачками і передав Полуботку частину володінь Мазепи та Пилипа Орлика. Полуботок був одним із найбагатших людей Гетьманщини. В його руках були великі маєтки. Він займався продажем зерна, тютюну і горілки. Інвестував у будівництво млинів. Полуботок поступово став найвпливовішим у середовищі козацької старшини. У 1721 році Полуботок із 10 тисячами козаків був відправлений на будівництво Ладоського каналу. Від жахливих умов праці і нелюдського ставлення московитів багато козаків померли. Полуботок сварився із московськими начальниками, намагаючись полегшити долю своїх людей. Петро І давно виношував плани ліквідації автономії України. Ще в 1708 році він створив на території України Київську губернію і готувався скасувати гетьманщину. Але повстання Мазепи і бої зі шведами змусили Петра тимчасово відкласти ці плани на майбутнє. Пізніше Петро І був змушений погодитись на те, щоб новим гетьманом України став лояльний до Москви Іван Скоропадський. Проте у 1722 році старий Скоропадський важко захворів, і Петро І вирішив скористатися його скорою смертю для ліквідації автономії України. Коли Скоропадський помер улітку 1722 року, козацька старшина обрала наказним, тобто тимчасовим, гетьманом Павла Полуботка. Козацькі очільники розраховували, що Петро І призначить нового гетьмана,
але цар замість цього створив малоросійську колегію на чолі із бригадиром Степаном Вельяміновим, яка мала б управляти Україною. Таким чином, Полботок став гетьманом в умовах потужного наступу Москви на автономію Гетьманщини. Цар наказав Полботку в усіх справах радитися із малоросійською колегією. Вже на першому ж засіданні колегії, а засідала вона у Гухові, між Полботком і її президентом Вельяміновим стався гострий конфлікт. Вельямінов почав відкрито знущатися із козацької старшини і прямо сказав Полботку: «Що твоя служба проти моєї? Ти бачиш, що я бригадир і президент, а ти переді мною ніщо». А старшині Вельямінов зі сміхом сказав: «Я вас так зігну, що і інші тріснуть. Ваші права звелено скасувати, а поводитися з вами по-новому». Цей новий порядок почався дуже швидко. Малоросійська колегія обклала всіх українців великими податками. В українських містах були розміщені московські гарнізони, а в Полтаву, Чернігів, Переяслав і Стародуб були призначені московські коменданти, які мали необмежену владу. Козацькі полки було підпорядковано московському фельдмаршалу Голіцину. Але навіть у таких умовах Полботок разом із генеральним писарем Семеном Савичем і генеральним суддею Іваном Чернишем боровся за збереження хоча б решток автономії Гетьманщини. Полботок намагався здійснити реформу судочинства і провести фінансову реформу. Петро І був розгніваний діями Полботка і тому вирішив розправитися над гетьманом. Улітку 1723 року Полботка і його старшин було негайно викликано у Петербург. Також Петро окремим указом заборонив обрання нового гетьмана. Причому в цьому указі було сказано, що всі українські гетьмани від Богдана Хмельницького до Івана Скоропадського були зрадниками і ворогами Москви. У серпні 1723 року Полботок, Савич і Черниш прибули у Петербург, де були заарештовані. Історія русів, анонімна історико-публіцистична праця початку 19 століття, стверджує, що Полботок був заарештований після палкої промови перед царем, у якій він відстоював права України. Однак, скоріше за все, Полботок із товаришами був заарештований зразу ж по прибуттю у Петербург. Гетьман і його соратники були ув'язнені у Петропавлівській фортеці, ставши першими її політичними бранцями. Полботка катували, намагаючись змусити його зізнатися у зраді. Поки Полботок був у в'язниці, козацька старшина за ініціативою миргородського полковника Данила Апостола у таборі на річці Коломак уклала до царя так звані коломацькі чолобитні, щоб цар підтвердив права і вольності козацтва і щоб було обрано нового гетьмана. Коломацькі чолобитні отримали гарячу підтримку з боку рядового козацтва. За наказом Петра І, Апостол та інші автори цих чолобитних були заарештовані і привезені у Петербург, де їх також ув'язнили у Петропавлівській фортеці. 29 грудня 1724 року старий гетьман помер, не витримавши катувань і знущань у в'язниці. А через місяць, у січні 1725 року, цар Петро І помер у страшних муках від сифілісу. В народі говорили, що Бог так жорстоко покарав Петра І за вбивство Полботка і численні інші злочини кривавого московського царя. Діяльність Полботка на посаді гетьмана, а особливо його трагічна смерть, сприяли тому, що в пам'яті нащадків Павло Полботок став символом незламності у боротьбі за Україну. Ну і звісно, говорячи про Павла Полботка, неможливо оминути тему його скарбів. Як я вже говорив вище, гетьман був дуже багатою людиною. Розуміючи, що цар рано чи пізно його знищить, Полботок, за легендою, віддав своє золото в зберігання у банк британської Ост-Індської компанії. Золото було віддано під відсотки з вимогою повернути 80% золота незалежній Україні, а решту – його прямим нащадкам. Однак це всього лише легенда, і документальних підтверджень того, що Полботок передав своє золото англійському банку, насправді немає. Хоча і Російська імперія, і СССР, і Незалежна Україна вимагали в Банку Англії, щоб той повернув золото гетьмана. А що ви думаєте, дорогі друзі, про гетьмана Павла Полботка, його діяльність
і про його вірогідні скарби, які він начебто заховав за кордоном. Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки. До нових зустрічей!